Вітаю! Ви дивитесь програму «По дорозі» на 12 каналі. І сьогодні цей випуск я розпочинаю із території Волинської обласної лікарні, адже саме сьогодні спілкуватимуся із її очільником Олександром Дударем про реформу медицини на Волині, зокрема, про те, як розвивається обласна лікарня і що найближчим часом кожен із нас, як її пацієнт, зможе отримати. Тож дивіться далі. В одному зі своїх інтерв'ю ви казали, що вже досить давно не бували в операційній, тому що весь свій час приділяєте саме управлінню лікарні. І оскільки зараз теж відбуваються певні зміни і в цьому, то фактично весь свій час ви приділяєте саме адміністративній роботі. Прямо? Можна прямо. Добре. Дійсно так, і це моя така внутрішня проблема, внутрішня моя біль, адже мені подобалась моя робота і подобається надалі. Операції. Чим подобається? Тим, що ти робиш справу і бачиш ефект. Відразу. Адже в мене спеціалізація – це судинна хірургія, а там ефект видно зразу, і це чіткість. От я люблю так працювати. А на превеликий жаль, в управлінській діяльності з великим колективом, з величезною кількістю доручень, проблем, завжди себе ловиш на тому, що там пробуксовує, там недопрацьовує, там. І це дратує, це виснажує. Ось. Тому працюю над тим, щоб, напевно, скоріше повернутися в ту операційну, можливо, в плані знайти такі моменти в управлінській діяльності, щоб знайти собі можливість туди попасти, адже це, напевно, все-таки, як батьки мені навіть кажуть, це те твоє, від чого ти відходити не повинен. А управлінець ти сьогодні є, завтра тебе нема. Ви були заступником і робили теж буквально там декілька операцій на тиждень. Чи розуміли ви, що коли вже будете безпосереднім керівником величезної лікарні, то втратите фактично таку можливість через брак часу? Якщо чесно, я помилявся, я думав, що буде навпаки. Тобто, що ви все-таки оперуватимете? Я думав, що я зможу собі оперувати ще більше, тому що я завжди старався, працюючи з Іваном Миколаївичем, старався йти в операційну так, щоб це не впливало на роботу заступника. Тобто це було або дуже рано, або це 7 година ранку, коли ще, або це було в обідню перерву, або це було пізно по закінченню, для того, щоб шеф і не знав, що я оперував, тому що моя основна суть і роль була все-таки керувати якби хірургією, створювати, ну там є купа величезна функцій, які треба було виконувати. Думавши про те, що от ти керівник, ти сам собі начальник, що ти собі, звісно, ці години знайдеш. І це я розумію, що це моя проблема, якщо я їх не знайшов, значить я ще на сьогоднішній день не зміг зорганізувати так робочий день, щоб їх знайти. Але повірте, я не знаю, життя на даний момент, тих 2 роки, що я виконую обов'язки, мені здається, що такого в медицині не було ніколи. Ви маєте на увазі саме проблеми з коронавірусом? Ритм життя, проблеми, їх вирішення і все. І кожен день нові виклики, нові цікаві якісь рішення, нові люди, нові знайомства, перемовини, поїздки, підписання, перепідписання. Ну, просто такий драйв постійний. А от за цей час, за цих 2 роки, ви не думаєте про те, що можете втратити, можливо, свої от саме практичні хірургічні навички? Думаю, знаю і тішусь тільки одним, що колись покійний мій вчитель хірургії тут в обласній лікарні, Кравченко Володимир Олександрович, мені казав: Саша, пам'ятай одне, що людина, яка навчилась плавати і не плавала 10 років, кинь її у воду, вона попливе. Людина, яка навчилась їздити на велосипеді, 15-20 років на ньому не їздила, так, вона перші метри проїде не впевнено, але вона поїде. І тому хірургія І те, що ти навчився, це щось таке, що відкладається десь там глибше в головному мозку. Зовсім нещодавно під час приїзду прем'єр-міністра України представляли нове ургентне, якщо я не помиляюсь, відділення, тобто приймальне по-простому, куди будуть привозити різних пацієнтів, в тому числі і досить таки складних. І ви також раніше говорили про те, що найскладніший випадок у вашій кар'єрі безпосередньо хірурга – це один із таких, коли ось привезли людину, і вона була аж надто травмована і в результаті, на жаль, загинула. Чи не буде навантаження ще більше на лікарню разом із ось цим ургентним відділенням? Чи не з'явиться ще більше ось таких подібних випадків? Попередньо якось так сформувалося, що обласна клінічна лікарня досить потужна, досить високоспеціалізована, займала позицію закладу такого якби преміум-класу, плановості, консультативності. Тобто гострі випадки осідали по периферії, по районах, по містах, а вже тоді, коли спеціалісти не могли з ними розібратися, втручались спеціалісти обласного гатунку і або виїжджали на випадки, або забирали пацієнтів на себе. На даний момент змінилась модель фінансування закладу, змінились підходи. І ми оце навантаження, про що ви говорите, так самі шукаємо для себе. Ми хочемо себе нагрузити, власне, такою роботою. Адже ми зрозуміли, що той, хто працює у випадках таких гострих, той, хто приймає рішення гостро, той, хто не зволікає з цими рішеннями, той сильніший, той спритніший, той все-таки досвідченіший. І маючи спеціалістів вже якби суперкласу, відповідно, можна зорганізувати роботу так, щоб отримувати пацієнта із первинної ланки напряму до нас, а чому би і ні, і надавати йому весь спектр цієї допомоги, при цьому виграє тільки пацієнт, адже він не втратить часу на доїзд, приїзд, переїзд. Тобто він прицільно попадає в заклад, де йому можуть надати допомогу від банальності, від там вскриття фурункулу до кліпування аневризми судини головного мозку. І ми це можемо зробити, і ми для того в тій програмі ми зробили також потужне сучасне відділення екстреної медичної допомоги, укомплектували його по-новому, зовсім ще рік тому почали готувати і медичних сестер, і лікарів, зовсім з іншим баченням, зовсім з іншим підходом, пройшли міжнародні курси і надію, що будуть результати праці, тренінги різні, думаю, що результати праці будуть явні вже, адже працюємо з 25 жовтня фактично, результати, і вже я бачу відгуки від пацієнтів, які задоволені тим, що нема отих черг, тобто потоки пацієнтів розділені. А у зв'язку із ускладненням самим собі роботи, чи плануєте розширювати і штат, чи шукати нових спеціалістів? Я тішуся з того, що за два роки свого якби діяльності на посаді директора, на посаді виконуючого обов'язки директора, я не скоротив жодної посади. Ну, посади, можливо, скорочував, але людей не скорочував. Чому так? Тому що для себе пішов шляхом розуміння того, що звільнити, скоротити під певні фінансові потоки, так, під певне фінансування завжди просто. Але спеціалістів такого гатунку, як в обласній лікарні, знайти потім буде важко. Тому, зібравши свою команду, у нас молода, нормальна, креативна команда, ми вирішили йти шляхом, знайти можливість заробити скільки коштів, щоб хватило утримати цю кількість працюючих, підняти їм заробітні плати, покращити їм умови праці любими шляхами, преміальними, відсотками інтенсивності, різними платними послугами і всім, що тільки можна взяти в рамках чинного законодавства, так, заробити ці кошти для того, щоб їх утримати. При тому всьому ми отримали, наприклад, нове відділення екстреної медичної допомоги, яке має набагато більший штат, ніж попереднє приймальне відділення. Тому з попереднього приймального відділення частина персоналу у нас перейшло, які, по суті, яким би було важко перейти на нову модель роботи, перейшли на інші форми роботи. Інших ми добрали молодих, навчили їх на базі відділення реанімації нейрохірургії, де інтенсивна робота, де надважкі хворі. Навчили їх поваги до пацієнта, навчили їх, як з тим пацієнтом треба поступати, навчили їх привітності, навчили їх елементарним речам. І тепер працюють зовсім молоді команди. Тому ми поки що от тримаємо кількість працюючих не меншу, ніж була 2 роки тому, а навіть там в деякій мірі більше. Тому що бачимо кругом кадри. А тепер ще з ковідом закрутилась вся ситуація по обласній лікарні. Ніхто ніколи не міг думати, що нам прийдеться цим займатися. Я, чесно, навіть ще в 2020 році і навіть не думав. Я думав, що це все пройде повз нас невеликим таким напливом, що ми будемо використовувати обласну лікарню як консультантів. А вийшло так, що ми змушені були переформатуватись, тобто 20% колективу постійно працює з ковідом. Що говорити про зарплати? Ви сказали, що намагаєтесь зробити все для того, аби вони зростали. Чи можете сказати якісь конкретні цифри? Почали ми це робити фактично з липня місяця 2021 року. З 2020 року, з моменту, з квітня місяця, коли ми почали приймати пацієнтів з ковідом, середня заробітна плата по обласній клінічній лікарні, якщо взяти, так, вона і так зросла, тому що згідно постанови Кабінету міністрів, всі, хто в ковіді приймав участь в ліквідації, отримували доплати від 0 до 300, а це фактично близько 300-350 людей, які були задіяні. Так? Відповідно, ті спеціалісти, лікарі, реаніматологи, медичні сестри, які інтенсивно працювали, отримували по 300% доплати. Це досить непогані цифри. Тому, якщо переділити на середню заробітну плату перевести, то вона так і за цих доплат і так зросла. А якщо без доплат, якщо в стандартному режимі? А якщо в стандартний режим, то зараз розповім. Стандартний режим – це складніше. Складніше чому? Тому що модель фінансування, це реформа, це нам все в 2020 році прийшло одночасно. І ковід, і реформа, і комп'ютеризація закладу, і переведення на роботу з медичними інформаційними системами, і змінення взагалі звітності, форми звітності. Лишились тільки тарифні ставки поки що. І модель навіть власності. Ми стали комунальним закладом. Тобто в нас змінилось багато чого. Від назви до бачення, до всього. Тому є глобальні, є ставка нарахування на заробітну плату. Так? Відповідно, розуміючи, який бюджет закладу є на рік при попередній моделі, можна було чітко зрозуміти, кому які відсотки ти можеш дати, прорахувати наперед, адже в тебе була модель фінансування стала, ти отримував сталий, завжди стабільний виплати, тобто бюджет закладу. На даний момент бюджет закладу – це ти, бюджет закладу – це командна гра, бюджет закладу – це така робота, тобто гроші йдуть за пацієнтом, так, всі ми цей лозунг знаємо. І відповідно, а гроші йдуть за пацієнтом, що це? Це скільки пролікував, як пролікував, скільки заробив. Але ще при тому всьому не завжди пролікував і заробив. Заробив тільки у тих випадках, коли цей хворий має декларацію з Національною службою здоров'я, з первинкою, з сімейним лікарем. Так? Це хворий, історія хвороби якого лікарем проведена правильно, і це дуже-дуже багато компонентів цієї от ситуації. Тому всі ці доплати і всі ці ріст заробітної плати можна давати тільки тоді, у тому випадку, коли відділення і команда почула тебе, спрацювала командою і заробила кошти спочатку на себе, на своє утримання. Якщо вона заробила їх більше, тоді ти можеш говорити про доплату. На даний момент, на превеликий жаль, є частина відділень, які працюють з перевиконанням, а є частина відділень, які працюють з недовиконанням, тобто внутрішні дотації. І тому для того, щоб збалансувати всіх і повчити тих, як треба доганяти і що треба робити, ти мусиш певний момент часу триматись на одному рівні. Відповідно, ми приймаємо рішення на рівні управління лікарні, ми піднімаємо середню заробітну плату кожній медичній сестрі щомісяця, це плюс 2 тисячі, молодшій медичній персоналу це 1,5 тисячі. Тобто це з липня ось до жовтня кожен місяць? Вже я попросив своїх економістів і бухгалтерів взяти це якби по умолчанню. Все, ми прийняли це рішення. Якщо ми не випадаємо з цього пакета, ми працюємо таким чином. Тоді до якого рівня ви хочете ось довести, наприклад, зарплату медичної сестри? Медична. До максимально можливого рівня. Якщо я побачу, що в мене є бюджет і ці кошти я можу спрямувати на те, щоб підняти їм заробітні плати, я це зроблю, адже їм треба це робити, тому що міняється модель, міняється важкість пацієнтів, міняється життя, навколо все біжить. Я пропоную нам з вами поки зробити перерву на каву. Чи п'єте ви каву взагалі? П'ю каву, п'ю досить в великих кількостях. Яку зараз би випили? Я випив би зараз капучино, напевно, все-таки капучино, бо я так п'ю еспресо постійно, а от в дорозі вип'ю капучино. Це можна дуже легко зробити за допомогою додатку Vogue Pride. Ось так. Тут є меню кафе. Додаток так розуміє, що ми вже ось деякий час на заправці. І можна знайти в меню кава і чай. І тут одразу обрати капучино. І я теж візьму так, як і ви, підтримаю вас. І оформити одразу замовлення тут на місці. А ось що в плані з конкуренцією щодо персоналу? Тому що всі ми в Україні розуміємо, що дуже багато як молодшого медичного персоналу, так і висококваліфікованого часто прямує після навчання або навіть після тривалої практики в Україні десь на роботу за кордон. Так, проблема наша в тому, що вони ж прямують за кордон в пошуках кращих заробітних плат, в пошуках кращої якості життя, в пошуках, хто їде в пошуках сучасних методик і технологій, кому мало місця тут. В принципі, це якби і в певній мірі і завдання керівника створити такі умови праці, щоб висококваліфіковані кадри ніколи не старалися покинути тебе, адже це от як для керівника, якому приходить до тебе працівник по закладу і з заявою на розрахунок ти питаєш, ну я питаю, щось сталося. І коли тобі говорять, що знайшла кращу роботу, це стосується, ну, на щастя, не лікарів. На щастя, не лікарів, бо якби це стосувалося лікарів, це була б якась навіть травма така внутрішня, а це більш стосується молодшого медперсоналу, можливо, в деякому випадку і медичних сестер, яких, як правило, долучають до роботи приватні структури і, відповідно, дають їм цікавіші заробітні плати. Ось, тому лікарі для мене це важливо, адже їх не так багато. По-перше, по-друге, середній вік їх, молодих мало, укомплектований штат лікарями вже такого більш старшого віку, адже в обласній лікарні працює близько там 85% це лікарі з вищими кваліфікаційними категоріями, досвідчені працівники. Ми з вами приїхали в ліс. Так. І ви казали, що ось саме такі місця, так, лісові, для вас і є одними із кращих для того, аби відпочити, якось передихнути і відволіктися від щоденної рутини. Дане, дякую. Дійсно так. Чому це так є? Чому от полюбляєте якусь таку лісову тишу, навіть, можливо, так скажу? Я виріс в невеличкому селищі і в певний момент життя знав і розумів, що в мене багато друзів. Друзів з дитинства, ще з юності, з молоду. І які були розваги? Розваги були туризм, спортивні ігри. У нас не було ні мобільних телефонів, ні гаджетів, ні комп'ютерних ігор. Ми брали палатки, ми брали казани, ми йшли в походи. З 5 класу фактично ми йшли в походи. Спочатку з вчителями, потім вже потрошки в старших класах самі тихенько. Потім з футбольними секціями, потім. І от у мене мрія, я жив би в лісі. Я би побудував невеличку хатинку і жив би в лісі, адже це повітря, цей спокій, це тишина, ці пташки, це зовсім інше, це перезагруз. І тому от ще з дитинства, я не знаю, я так звик, і, знаєте, місто, напевно, любить той, хто в ньому народився. Угу. А той, хто туди попав вже з отаких красот, я не знаю, чи може його щиро отак от любити. Тому я в певний момент життя думав, от я навчався у Львові в університеті. І мені це так було важко перебудуватись на ті потоки людей, на ці трамваї, на ці тягнучки. Це просто морально і фізично було важко. Але потім ти звикаєш, люди до всього звикають. Тому от, дякую. От, навіть я сьогодні не надіявся, що я попаду і переключусь на... Це красота, це здоров'я, це все, це спокій. Мені здається, що цього спокою, можу помилятися, звісно, але вам хочеться у зв'язку навіть із тією ситуацією, яка зараз відбувається. Тому що, ну, можливо, трохи про закулісне, але у вас телефон постійно на зв'язку, постійно вібрує, надходять якісь дзвінки, повідомлення, тому що зараз, на цей момент, ще поки ми пишемо це інтерв'ю, Україна, в тому числі і Волинська область, бореться із коронавірусом. Чи справді от хочеться від того трохи вийти в ліс? Дуже хочеться вийти в ліс, хочеться просто вийти вдома, ввечері, навіть вночі на терасу і просто постояти, подихати, подумати. При тому всьому, як правило, телефон замовкає після 11-ї години, так от вже. Але бувають і ночі телефонні, але то робота кожного, кожен, знаєте, добре там, де нас нема. Так, ситуація наскільки зараз непроста і напружена, і я не скажу, що виснажує телефон. Виснажує більше оце от людське оце горе, оце постійні дзвінки з бідою. Колеги, коли телефонують, перевезти пацієнта, надіслати там спеціаліста, передати те, зробити те, це одне. А коли дзвонять люди, знайомі, близькі, та й просто колишні пацієнти чи там друзі, друзів, і це постійно, це важко, це так вимотує в кінець дня. У вас величезний досвід, насправді, роботи в лікарні. Ви постійно працюєте із сотнями ваших колег пліч-опліч. Чи можна звикнути до людських смертей у медичних закладах? Напевно, розумієте, якщо... Тут є для мене є дві сторони роботи, це так. Якщо взяти смерті людські і сторону статистики, цифр, то можна звикнути, до всього можна звикнути, так? Ти як керівник, ти маніпулюєш цифрами, ти стараєшся робити все, а для мене індикатором якості роботи закладу і найважливішим показником в роботі закладу є кількість втрачених людей на протязі року. Я над тими показниками як працював колись від завполіклінікою, так і працюю досі директором, і це для мене, і я заступникам завжди кажу, це номер один показник, номер один. Тому звикнути можна, працювати над ними можна, але переживати це, коли ти безпосередньо лікуючий лікар втраченої людини, коли ти керівник і до тебе прийшли родичі з проханням там роз'яснити, пояснити, допомогти, це зовсім інше. І так, про що там казати, кожен з нас, я кажу, тільки черстві люди, напевно, це не беруть глибоко, то віддається цій роботі кожну таку подію буде пам'ятати, доки пам'ять в нього буде працювати. Так само я пам'ятаю всіх втрачених пацієнтів під час медичної своєї діяльності, я пам'ятаю частину втрачених пацієнтів вже і будучи керівником. Якщо говорити про таку ситуацію, як лікарська помилка, так. На жаль, таке теж трапляється, не лише в обласній лікарні, а в принципі в будь-яких медичних закладах. І якщо я не помиляюсь, то не так давно хотіли відповідальність за лікарську помилку ще там підвищити чи щось таке подібне. Як ви вважаєте, це повинно бути, аби зберегти відповідальність лікаря і за свою роботу, як і будь-якого іншого спеціаліста, але водночас не зробити цю систему каральною? Дуже і дуже питання гнучке, складне і філософське, але однозначно кажу, що лікарська помилка як така, дійсно вона є, ніхто не застрахований від неї, навіть там найцивілізованіші країни світу мають певний відсоток цього лікарської помилки. Перш за все, вважаю і знаю, що це особисто внутрішнє переживання кожного спеціаліста, який шанує і поважає себе, і поважає свою професію, поважає пацієнта, поважає хворобу. Однозначно, у тих випадках, навіть я знаю багатьох своїх колег, у тих випадках, у яких навіть лікарської помилки як такої не було, є спеціалісти, які всередині її собі шукають. І шукати будуть, і до останнього робочого дня свого, можливо, вони не примирилися з тим. Це повага. Так, є ряд спеціалістів, які, можливо, більш до того черствіші. І отут, я вважаю, має бути якесь комісійне бачення. Так, воно повинно бути. Є на рівні клініки, як я вже казав, цілі комісія з розбіру летальності, вона повинна вказувати на це. Так, повинна бути певна шкала чи певна важливість тих помилок, якийсь розподіл тих помилок, адже помилки є ті, що вплинули на перебіг хвороби і на результат, а помилки є, які не вплинули. Тобто це досить складне питання. Коли Україна і вся наша система зараз перейде на більш жорсткіші моделі фінансування, на там більш такі вкраплення страхової медицини, то кожна страхова компанія почне, маючи виплати, маючи зобов'язання перед страхувальниками своїми, страхувати себе, перш за все, мати в обоймі експертів, які будуть вивчати ці деталі більш ретельніше, можливо, глибше. І, відповідно, покарання будуть. І ми до того йдемо всі. І тому це повинно працювати, ця система. Ця система оцінки тої помилки. Адже коли вона працює, вона якби стимулює молоде покоління, нове покоління медичних працівників до цього ставитись з повагою і з певним відношенням. Про автомобілі теж не можу не поговорити, запитати. Ви їздите, якщо не помиляюсь, то на Honda Accord, так? Так. Чому обрали цю автівку? Чи була вона новою, чи брали вживану? Автомобілі моя також одна з улюблених таких життєвих, можна сказати, течій. Так? Ага. Я дуже люблю подорожувати в автомобілі. Я навіть планую скоріше відпустки і поїздки так, щоб там було більше автомобіля, чим літака і інших. Тому що, хоч і кажуть, що літаки – це безпечний, якби найбезпечніший вид транспорту. Я люблю сам відповідати за свої вчинки. Якщо я за кермом, я читаю дорогу, так як я її вмію читати. Я везу свою родину, свою сім'ю, я за нею вболіваю, я менш хвилююсь, чим я лечу в літаку, коли ти довірився пілоту. І просто летиш. Що стосується вибору автомобіля, це в мене не перший автомобіль. Колись я розпочинав, їздив на Жигулі, на 6-й моделі, не на новій, а батьковій вже. Я їздив на 7-й моделі, на всесезонній гумі. На задньому приводі, так. І все життя мріяв про автомобіль от такого гатунку, як я зараз їжджу. Чому Honda? Чому Accord? Я вважав, що, дивлячись на прайс Accord в свій час, що він для мене непідйомний. Тому в певний момент життя, коли там наш сімейний автомобіль попав в аварію, у мене з братом він був 1 на 2, попав в аварію, ми залишились без транспорту, і ми його після аварії не реставрували, так і продали, тому що розуміли, що в нього треба багато вкласти, а вже після аварії він зовсім буде не той. Безпека для дітей – це важливо. Я вивчав для себе варіанти взяти автомобіль в кредит. І, відповідно, і на Хонду, і не розраховував, бо тоді ціна-якість для мене була Toyota Camry. І я вже фактично їхав оформляти, побрав всі довідки. Я їхав оформляти з товаришем кредит сюди, в Луцьку, на Toyota Camry, да. Вже все, все з собою мав. І якось, я не знаю, якщо в душі кажу, Паш, давай проїдемо ще, може, раз на Peugeot заїдемо, глянемо. І ще сюди поїдемо. Я виїжджаю на Київську, пам'ятаєте, там на Київській площі у нас був салон Honda. Так, так, було таке. І я заходжу і бачу, що що мені подобається, моє. Дивлюсь на цінник, це та сама фактично ціна, що Camry. І ще й працює один в один така ж програма кредитна. Тому я взяв кредит, взяв Honda. Чому Honda? Мені подобається її агресивність, Мені подобається її комфорт, мені подобається її, як я вважаю, ще й на зараз актуальний зовнішній вигляд. Ці от Аккорди цього класу. Шкода, що зараз їх вже немає в виробництві, перейшли і на кросовери, і на сівіки, але досить хороша економна машина, об'ємна і недорога. Ціна, якість. Ви, коли стали вже безпосередньо директором, керівником лікарні, це фактично і був такий початок, напевно, і процесу реформи в Україні медичної, коли вже дійшло нарешті до ось такої вищої ланки від первинної. Перед вами, напевно, одразу і постали якісь завдання щодо змін в лікарні, зміни структури, про що ми вже частково говорили, зокрема в питанні фінансування. І з чого ви почали? Адже сказати, що там прийшли і почали знайомитися з роботою лікарні не можна, адже ви були повністю в курсі всього того, що відбувається. Почали наздоганяти те, що не зробили раніше. Почали робити елементарні, прості кроки для того, щоб в реформу увійти двома ногами, а не поступово. Це, перш за все, комп'ютеризація закладу. Це інсталяція однорідної високошвидкісної внутрішньої мережі. Тобто ви маєте якийсь сервер, а вже лікарі користуються там комп'ютером? Це закупівля оргтехніки. Угу. Це вибір медично-інформаційної системи, на якій маєш працювати. Це навчання персоналу. І це оце перше, що треба було зробити, а воно дуже і дуже складно. По-перше, по-друге, воно дуже і дуже коштовно. Нам приходилось це робити за власні кошти, але адже на той момент фактично допомоги я писав листи так, дещо нам там допомагали, але це були не стратегічні цифри. Шукати спонсорів, так. Купувати оптимально ціна-якість швидко і перебудовувати персонал психологічно на командну гру. Команда, команда, команда. Все. Адже на сьогоднішній день від того, як зробила свою роботу адміністратор на ресепшені в приймальному відділенні, залежить взагалі хід цього пацієнта по клініці. Я маю на увазі не хід його як людини, а хід його даних і поповнення бази даних, інформації його. Тому це все в комплексі, така система зав'язана, над якою треба було працювати дуже багато. Та ви сказали, що техніку купували за власні кошти. Це як взагалі? Тобто буквально з зарплати? З зарплати також. Значить, купували як за власні кошти? Обласна клінічна лікарня раніше працювала в режимі, у нас був так званий благодійний фонд «Надія» при лікарні «Надія», який я ліквідував перший день своєї роботи. Так, ну фактично ліквідував. Для чого? Чому ліквідував? Мені набридло вислуховувати. Це дуже важливий елемент виживання того закладу, який дозволив тому закладу лишитися таким, який він був в момент до реформи. Адже ми мали роки не зовсім веселі. Він відіграв активно свою роль, дуже допоміг втримати величезні високотехнологічні напрямки. Так, я ризикнув відійти від нього для того, щоб навчитись працювати по-іншому, навчитись працювати, адже реформа несе в собі зовсім інші вимоги. Ти повинен вміти прогнозувати, ти повинен робити все так, щоб в тебе були можливості ці, і ти не йшов шляхом найменшого опору. І ти купував все прозоро, і всі це бачили. А фонди, наявність каси, наявність касового апарату, рух готівки у тебе в стінах завжди людей спонукає на якусь оцінку, справедливий ти. Так будеш ти справедливий все життя, але будуть бачити, що в тебе в лікарні ходить готівка, знайдуться люди, які тебе осудять і не оцінять. Тому на даний момент в лікарні доживає, адже ми також не могли різко обірватися, доживає благодійний рахунок. Тобто ви зараз його не поповнюєте, а тільки використовуєте? Робота через термінали, тільки термінали Приватбанку. Робота через термінали і робота, і кошти на благодійний рахунок, кошти з якого я використовую за такою самою процедурою, як і державні кошти. Тобто через майданчики Прозоро. Всі це бачать, де я купую, всі бачать мої комерційні пропозиції. Я працюю чесно і звітуюсь, і всі можуть побачити, що я за ці кошти купив. Гроші фонду дозволяють, керівник фонду може купити де хочеш, що хочеш, купити і передати на лікарню вже куплений товар. Тому оцей от момент купівлі-передачі, да, багатьох цікавив, а для чого мені пояснювати? От, глянь і дивись. Але цей фонд зараз, цей рахунок, який в нас був, він вже відживає, адже ми затвердили перелік платних послуг, розрахували їхню вартість, пройшли затвердження з профільним комітетом районної ради, да, медичним комісія затвердила ці всі, погодила управління охорони здоров'я наші вартості на послуги. І тепер пацієнти, які йдуть без цифрових направлень за послугою, або люди чи пацієнти, які отримують послугу, яка не входить в пакет соціальних гарантій, проплачують за неї в термінал і в чеці отримують чітко прізвище, ім'я, по батькові, і не благодійний платіж, а за що він заплатив. Тобто конкретна послуга. Ось. І тому в ті часи, щоб це все добитись, ми мусили з благодійного свого рахунку вкладати кошти не в обладнання, не в реактиви, а першочергово поставити в пріоритети – це оргтехніка, принтери і це подібне. Чи задоволені ви, в принципі, ідеєю реформи? В принципі, так. Бо медицина такою, як вона була, і як то все йшло, і динаміка розвитку, мене зовсім не тішила. А як це все ж таки реалізовано в результаті? Тому що, наскільки мені відомо, вже безпосередньо такі заклади, як обласна лікарня, вони повинні були би вже мати там договір з НЦЗУ, вже отримувати гроші за кожну послугу ще десь аж в 2019 році. Хоча, насправді, як ви вже розповідали, це сталося трошки пізніше. Так, воно реалізовано як реалізовано. Я вірю і знаю, що реалізувати цю реформу в такому об'ємі я бачу, як її реалізувати в одному закладі, а в всій системі України з її потужним потенціалом, з її кількістю ліжкового фонду, з її закладами охорони здоров'я, це вкрай важко. Тому я тут не можу нарікати на якісь зволікання, незволікання. Прийшла реформа, почали, підхватили, працюємо. Одна біда в чому? Біда в економіці. От і все моє, мені здається, економічна складова, оце фінансове забезпечення і все. І система, в принципі, підхватила, система працює, система вміє виживати, вміє працювати. Реформа передбачає і скорочення медичних закладів. Так. Якщо раніше десь там в районі люди могли піти в свою районну лікарню, яка знаходилася поруч, то тепер вони вимушені будуть прямувати десь до якихось опорних медичних закладів. Чи не зіпсує це всю систему? Мені здається, що тут більше підходить слово не скорочення закладів, а оптимізація закладів. Адже попередня ситуація, яка була, так, я вже казав, держава фінансувала не зовсім в повному об'ємі ті заклади, які були, ту сітку, ту мережу велику тих закладів. І часто густо ми спостерігали, що багато лікарень, які є на папері і які попрацювали, коефіцієнт корисної дії, функція їхня була надто слабкою, якщо взяти в порівнянні, наприклад, з іншими клініками, так? А підняти рівень медицини в країні з слабкою економікою, роздати обладнання на всі напрямки неможливо. Треба піднімати спочатку стовпи, і при цьому всьому запрацював інститут сімейних лікарів. Це зовсім інша модель. І вже під цю модель сімейних лікарів, це перший етап реформи, а тут якби думки розійшлися, але я вважаю, що цей елемент вдалий, реформи вдалий все-таки. То от власне оптимізувати, я не кажу, що скоротити лікарні, оптимізувати лікарні для того, щоб і навчити їх бути такими, якими вони можуть бути, рентабельними, перш за все, самі для себе, для громад, підйомними для громад. Зараз нічого не заперечує і можна заключити, люба громада може заключити договір з любою установою, якщо вона хоче фінансово підтримати мешканців з любим закладом. Тому і логістика міняється, і доїзди міняються, якість доріг міняється. Гляньте, яка зараз невідкладка. Які ми маємо зараз автомобілі, що реформа, от як закрутилось, і яку якість зараз послуги надає швидка, вона все-таки виросла. Ми бачимо якість автомобілів, ми бачимо парк автомобілів, ми бачимо наповненість автомобілів, і ми бачимо алгоритми дій чіткі працівників, які вже злагоджено, які вже мобільні, які на телефонах, які виїжджають з дальніх районів і вже набирають, наприклад, приймальне відділення нашої клініки, і ми вже чекаємо цього пацієнта, і ми вже працюємо. Тобто область не є велика, область є з дорогами і логістично. От Коваль взагалі ідеально, так, розташований в центрі. Там взагалі логістика дуже добра. От Луцьк, от він трошки збоку, тому є крайні райони. Але зараз логістично розподілили, зробили так звані опорні лікарні, так, і дали їм можливість розвиватися. При тому всьому прирівняли обласну лікарню, яка була якби третинним рівнем, звели її, нема третинного. Є первинка, є вторинка, все. Ви про конкуренцію згадували вже багато разів протягом нашої розмови, але все рівно у ваших словах є впевненість в тому, що обласна лікарня, як тепер комунальний заклад, є найсильнішою в області. Можливо, все ж таки, якусь конкуренцію ви відчуваєте від інших медичних закладів, адже, знову ж таки, про Ковальське НТМО, про яке ви вже згадували, це досить таки сильна лікарня, яка навіть проводила певні там пересадки органів, які ще поки що у Волинській обласній не робили, наскільки мені відомо. Так. Я конкуренцію відчуваю завжди. І якби я не відчував, я би не був би мотивований тим, що я зараз роблю. Адже конкуренція – це добре. Що стосується сильних клінік, я тільки тішу, що вони є на Волині, адже вони обслуговують певну кількість населення. Є люди, які вірять закладу, є люди, які йдуть на лікаря, є люди, які географічно живуть близько цього закладу, і їм, не дай Боже, гостра подія туди ближче і швидше. І я двома руками за, щоб розвивалися клініки. Що стосується трансплантації, так? Я шаную, поважаю Олега Самчука. Це його, перш за все, бажання, наробки, його пріоритети, які він ставив перед собою, так? Його бачення завтрашнього дня для лікарні, так? Його відчуття фінансової безпеки його підприємств. Адже пакети трансплантологія досить і досить привабливі щодо фінансів, так? Ми над цим пакетом також працюємо. Але для себе я усвідомив чітко і почав працювати паралельно в багатьох інших напрямках для того, щоб, перш за все, для того, щоб почати робити такі речі, мені важливо було зробити лікарню безпечною для пацієнта. Безпечною для пацієнта. І тому для того, щоб почати пересадки, треба виконати певні, треба пройти певні, моє бачення, певні речі. Це безперебійні джерела живлення, це безпечні електропередачні лінії, це пожежні сигналізації, це сучасні операційні, це режим роботи, це підготовка фахівців. Можна пересаджувати органи шляхом залучення фахівців з інших клінік. Добре. Угу. Тобто на базі вже конкретно обласної лікарні, так? Так. Можна хоч завтра. Угу. Але можна йти і шляхом, навчаючи своїх на різних базах. І я вважаю, коли вони готові, тоді на перші трансплантації запросити спеціалістів і потім швидше вистрілити, стартувати. Об'єми і структура обласної лікарні досить велика. Вузьких спеціальностей в тій самій хірургії досить багато. І для того, щоб кожна спеціальність була рентабельна, кожну спеціальність треба підняти на певний рівень, забезпечити її інструментарієм, розхідними матеріалами, обладнанням. Тому капіталовкладення тут розходяться не локально, а взагалі по різних напрямах, адже тобі треба тут підняти пакет, там гістероскопія, тобі потрібні сучасні гістероскопи, тобі потрібна бронхоскопія, тобі Тому мені для того, щоб підняти всі пакети, які ми підписали з НЦЗУ, і виконати їх, чесно виконати, підписати, і не боятися, що завтра приїде Національна служба здоров'я, тебе перевірить і тобі припише припис, і заставить тебе повернути кошти, адже твій пакет на бумазі. І він не такий, якби їм треба було, це також важливо. І тому ми спочатку зміцнили всі пакети, які ми підписали. Ми надалі їх підтримуємо і паралельно готуємо клініку до трансплантації. Ще одне питання. Я, як журналіст, представляючи громадськість, не можу не запитати про вартість послуг. Все ж таки, ви навіть мені підтвердили, що якась ще частина зберігається, за яку потрібно там платити, чи то на благодійний фонд, чи то безпосередньо на рахунок. А вже коли повноцінно ви підпишете усі пакети з НЦЗУ, чи справді медичні послуги будуть для пацієнтів безкоштовними, якщо вони приходять із первинної ланки, тобто мають скерування від сімейного лікаря? Ті послуги, які підпадають під пакет соціальних гарантій і підписані нами будуть, ми будемо старатися максимально зробити комфортними і безкоштовними для пацієнта. Але тут чітко треба розуміти, що Національна служба здоров'я і взагалі модель цієї системи побудована ще на інших речах. Згідно постанови Кабінету міністрів, вже є перелік послуг, які дозволено офіційно проводити платно. Ага. Так? Раз. Друге. Послуги, які надаються закладом в рамках пакету соціальних гарантій в медицині, я маю на увазі лікування, мають в собі певний набір медикаментів. І для вживання, для закупівлі закладом медикаменти приведені до певного формуляру лікарських засобів, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. І в той формуляр лікарських засобів входять певні препарати, певні групи препаратів. Тобто за протоколами лікування? За протоколами лікування. І ці препарати, є, як правило, виробництва нашого. Так? Тобто це оптимальні ті набори, які... Але є ряд нозологій, ряд хворіб, які потребують для виздоровлення, для одужання пацієнта ще інших середників, які не входять в формуляр лікарських засобів. І людина, пацієнт, на моє глибоке переконання, повинна володіти інформацією, що є такий препарат. Ось ці препарати ми вам надаємо в рамках пакету соціальних гарантій. А є в світі ще отакі препарати. Вони дозволені, раз вони ліцензовані, вони дозволені на території України, але їх немає в формулярі лікарських засобів, і ми не можемо їх закупити за кошти Національної служби здоров'я. Але пацієнт мусить знати, він повинен, якби не дай Бог що, а в пацієнта є кошти, він скаже, що ж ви мені не сказали. Тому тут досить, розумієте, така розмита межа, яку дуже важко, напевно, не тільки мені зараз, як керівнику обласної клінічної лікарні, а багатьом моїм колегам по Україні зрозуміти, відмежуватися. Ну, тобто, але базові лікарські засоби, базові послуги… Невідкладна допомога, ургенція, так. Далі, набори тих оперативних втручань, які прописані в пакеті хірургія. Це там може не стосуватися пластичних втручань, так? Тобто косметології якоїсь. Естетичної хірургії, там якоїсь, там ще певних нюансів, але в більшій мірі основних нозологій, інфарктів, інсультів, тих, що призводить до інвалідизації, до смертності високої в країні, так, це завдання реформи, завдання наше спрогнозувати, скільки їх буде, підготувати заклад до і його аптеку до наявності в тебе цих середників і з гордо піднятою головою прийняти цих пацієнтів, пролікувати і отримати позитивний результат. Зараз ми маємо те, що маємо. Ми дійсно провалили вакцинацію. Провалили в Україні. Я дивлюсь зараз аналітики, експерти, всі кажуть, чому не було реклами, чому не було якогось такого, можна було це зробити, можна було і треба було це зробити. Тому тепер ми виймаємо плоди у тої своєї бездіяльності перед хвилями, першими, другими, між хвилями. Що буде далі? Буде далі вже рукавичка. Буде далі вже роздування ліжкового фонду і все більше залучення ліжок нашої системи охорони здоров'я до боротьби з ковідом. Слава Богу, вона є немаленькою, ця кількість ліжок. Якість, відповідно, тих ліжок – це вже інше питання, але кількість її, перепрофілізація ще може дозволити нам впоратись з цим. І тому зараз ми активно вакцинуємося, люди зрозуміли, люди побачили, що це не жарти. Раз. Друге, зараз ми маємо можливість бачити, як госпіталя, які були на першу-другу хвилю готові і літом стояли напівпорожні, що там зараз відбувається. Так? Ми чітко розуміємо, що ми не одні, весь світ, в певній мірі, хтось або вже пережив, або зараз готується. Тому це все треба глибоко аналізувати, до того треба готуватися. Дай Бог, що це була б остання хвиля для України. Треба аналізувати помилки, детально кожну, над кожною з нею думати, працювати, і все вийде, все буде добре, і ми справимося. Ми є Україна з гарним потенціалом, з гарними людьми, з гарними фахівцями, все є. Ну, але все ж таки, в першу чергу, вакцинація, наскільки я зрозумів з ваших слів. Так, вакцинація – це номер один, тому що колективний імунітет – це, власне, те, що зараз так вкрай необхідно для нас. Адже бачимо, як піддається лікуванню вірус, які ускладнення на вірус, на медицину цей вірус дає і які результати ми маємо. А час покаже чітко, чи з піднятою головою ми вийдемо з цієї боротьби, чи прийдеться очі ховати. Тому хотілося б, хотілося б це зробити швидше, якісніше і забути це як страшний сон. Я вакцинований. Ми перед розмовою з вами зійшлися на тому, що ви так само. Я вакцинований. Що ви можете сказати тим людям, які категорично проти вакцинації? Хочу, щоб люди розуміли і знали. І я хочу сказати це як зі сторони людини, яка бачить ці страждання, і цей коронавірус, його наслідки вже на протязі 2-го року. І я, і весь наш колектив вакциновані не помирають. Раз. В відділенні інтенсивної терапії ковідного шпиталя за період цієї хвилі не було жодного вакцинованого пацієнта. Вакциновані пацієнти фактично не потребують кисневої підтримки. Вони знаходяться в нас в госпіталі, а це близько 3-4% лише у тому випадку, коли у них загострюються супутні захворювання, які на фоні коронавіруса не можуть лікуватися в інших соматичних відділеннях. Тому вакцинований я, вакциновані мої близькі, вакциновані мої рідні, вакцинована навіть моя бабуся у 88 років. Це моє переконання. В себе в сім'ї я єдиний лікар. Мені вдалося переконати всю свою родину вакцинуватися. І тому я впевнений, що кожен з нас вакцинований повинен навколо себе переконати невакцинованих про те, що вакцинація правильна, вакцинація не така страшна, як про неї кажуть. Захворіти важкою формою коронавіруса набагато важче, чим перенести якісь певні там невеличкі ускладнення вакцинації. Тому не бійтеся, вакцинуйтеся, і ми переможемо той недух. Я вам дуже дякую, що ви погодилися, приділили мені стільки часу. Дякую тобі. Ви казали попередньо, що 2 години, напевно, буде не цікаво з вами спілкуватись, але насправді, мені здається, я ще пропустив як мінімум 4 теми, які би хотів з вами обговорити. Тому сподіваюся ще на якусь зустріч, якщо ви будете не проти. Дякую, дуже приємно, дуже професійно, дуже якісно, і формат гарний. Дякую за природу і йду працювати. Дякую вам. Гарного дня. Вам теж. Покидаючи вже територію Волинської обласної лікарні і завершуючи цю програму, хочу сказати усім тим, хто додивився до цього моменту, що ваше здоров'я в першу чергу у ваших руках, і лише ви маєте можливість його захистити, в тому числі і вакцинацією, і в тому числі регулярним відвідуванням сімейного лікаря, який вже з керуванням може забезпечити вам допомогу і вузьких спеціалістів, які, зокрема, працюють в обласній лікарні. Тож, до зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху.